Володимир Путін заявив, що саме п'ятий президент України Петро Олексійович Порошенко вимагав підписати Мінські домовленості. Хоча цього не хотіли навіть ватажки так званих ДНР та ЛНР. Втім, Порошенко наполягав, щоб вони поставили підписи, сказав сьогодні Путін. Таким чином, на його думку, Україна визнала існування ДНР та ЛНР. Про це президент Росії заявив під час прес-конференції в Москві. Як ви вважаєте, чи те, що Путін стверджує, що Порошенко першим таким чином визнав ЛНР-ДНР, де тут політична гра, а де тут правда? Ну, ми ж очевидці цього всього. Ну, ми ж бачили, як це було у Мінську, і дійсно так відбувалося, що представники ЛНР-ДНР підписалися під тим документом. Ми ж бачили документ. Ну, але кажуть, що будь-то терористами не домовляються. Для мене Путін нічого нового не сказав. От. А що таке домовлятися з терористами? Ну, Порошенко з ними ні про що не домовлявся. Та є Мінські угоди підписані. Так. Да. Мінські домовленості, вони, по-перше, не мають ніякої юридичної сили, бо вони не ратифіковані. Але немає іншого документу, який би регулював? Ще раз кажу, Мінські домовленості, як вони називаються, вони не мають ніякої юридичної сили для України, а визнання будь-яких державних утворень відбувається на юридичному рівні. Тому, безумовно, факт те, що Порошенко на одному папері з ними поставив свою підпис, це факт безперечний. Але це ні про що не говорить. Тобто це не говорить про визнання їх. Говорить тільки про те, що в Мінську відбувався відповідний процес, кожна сторона цього процесу мала свої цілі. От. Цей Мінський процес, як на мене, був шкідливий для України, для нашої перспективи. Правда, тепер вже зрозуміло, що Порошенко, його підписуючи, так погоджуючи документи, він не думав їх виконувати, і це правильно, що він їх не виконував. От. Мене тривожить інше, що тепер нова влада хоче їх нібито виконувати. А їх виконати неможливо, якщо ми говоримо про стратегічний розвиток країни, ми розуміємо прекрасно, що виконання в повному обсязі, в буквальному, як там написано в цих, ну, не так, як їх читають, а так, як, ну, допустимо, нормальна людина, коли візьме і читає їх, да? Як там все це написано, це означає, що Україна втрачає будь-яку стратегію європейську, що Україна стає заручником цих своїх утворень, які її нав'язує сьогодні Росія. От, тому, безумовно, ніякого виконання цих. От, тобто, те, що каже Путін, ну, він каже, ну, ще один укол, так би мовити, проти Порошенка. І правильно, і по ділу укол. Да, це була, я вважаю, стратегічна помилка Порошенка. Тому що коли він організовував наступ на Донбасі, треба було головою думати, в тебе є резерви, в тебе є можливості, ти враховував всі варіанти. Ну, але як можна було, пане Йосипе, як можна було тоді в тій ситуації після Іловайського котла, після Дебальцевського котла, як то кажуть, пальці? Ну, по-перше, Дебальцевського котла не було. Ми знаємо, як в Дебальцево відбувалася ситуація, наші вийшли звідти, да, були втрати, але ніякого котла там не було. От. І Дебальцевський котел, я вважаю, що це позитивна історія в нашій обороні України, а не негативна для нас. Але, коли говорять, що ми нібито не знали, що Путін свої війська направив в Україну, ну, вибачте, він вже направив в Крим, бо Крим вже був на той час анексований, по-перше, а по-друге, ну, я вам сказав, що вже в середині серпня місяця всім, хто там воював на Сході, було відомо, що Росія своєї території градами і гарматами обстрілює нашу територію. Почули і ніяких, вас, так сказати, дякую. Нічого невідомого не було. Бачу, пане Олексію, що у вас є інша точка зору. І з точки зору, наприклад, легітимності, от, що, в чому сумнівається пан Йосип. Ну, в нього є багаторічний досвід, але при тому всьому, на мою думку, я тут як в статусі телеведучого, але я знаю, що коли ставлять підписи, то він стає вже не об'єктом, стає суб'єктом. Якщо вже і тому ставити підписи, а потім казати, що ти ніхто, і ми не будемо дотримуватися. Ваша точка зору. Ну, давайте начнем с того, что иногда достаточно слова. Джентльменское соглашение, тоже такое понятие существует. Оно существует и в политике, оно существует и в бизнесе. И данное понятие не подразумевает каких-то подписей, достаточно просто слова человека. Вот. И в данном случае, во-первых, мы рассматриваем нашу ситуацию, я имею в виду украинский кризис, с точки зрения не столько внутренней, вот изнутри надо на это дело смотреть. Надо смотреть все-таки со стороны, как оно вообще выглядит со стороны. А со стороны оно выглядит, и эта тенденция, она усиливается, потому что наши так называемые западные партнеры уже, в принципе, с этой мыслью, не то что они свыклись, они эту мысль где-то и подразумевали изначально.
когда этот конфликт у нас развивался. Я имею в виду то, что это внутренний конфликт. Как бы тут мы тут не выкручивались, как бы мы это все не перекручивали, как бы мы это не пытались поставить так, что там кто-то на нас там напал, а мы там несчастные защищались. Дело в том, что международная... Вы что, сомневаетесь, что там международная... есть військові допомога? Я сейчас объясню, Россия. К чему я все веду. Мы, ну вот видите, меня в смысле завели. Ладно, сейчас суть в том, что международная ситуация складывалась таким образом, что Украина на тот момент, на 13-й, на 14-й год, не стала субъектом политики, а стала объектом. И отношения между собой на нашей территории стали выяснять два центра влияния, причем самые мощные на планете. Это Соединенные Штаты и Российская Федерация. И в данном случае говорить о том, что это... Там какая-то там... Это в любом случае агрессия была, но только со стороны Белого дома и со стороны Кремля, потому что рассматривать эту ситуацию однобоко, ну, никак нельзя. В данном случае одни защищались, другие нападали. Изначально американцы пытались взять эту территорию под свой контроль, они ее взяли. Москва, естественно, должна была каким-то образом реагировать. И вот эти все внутренние конфликты, они у нас есть на сегодняшний день, в частности на Донбассе, ну, да, используют обе эти стороны. Здесь... Естественно, там есть и российское вооружение, ну, на нашей территории есть и американское вооружение. Надо же говорить десятки об этом честно. Десятки тысяч смертей, это люди загинули с украинскими паспортами. И вот это самая большая проблема. Вот эту проблему надо решать только диалогом. Для этого надо говорить и с Донецком, и с Луганском. Это объекты процесса. Это не, ну, вернее, то, але ви при тому стверджуєте, що вони, маю на увазі, що вони так само не самостійні, що ЛНР з ДНР так само і українська влада. Так же, як і Київ не самостоятельний, тому що він абсолютно зі сторони контролюємо, в першу чергу, Білий Пане Йосипе.